Новий вечір на радіо НВ. Дмитро Тузов новий вечір триває. Я Дмитро Тузов. а Сьогодні з нами Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисо, дякую, що завітали до нас. Дошкуляє алергія. Спробуй Едем. Едем Відчуй життя без алергії. Вам дякую, доброго дня. Я дуже коротко зараз. Я відкрив от визначення, що таке юстиція. Зокрема, це сукупність судів і органів Міністерства юстиції. Там я три крапки далі роблю, і це також система організації роботи судів і так далі. Далі за текстом. Та оця судова судова складова вашої діяльності мене зараз зацікавила. Я з цього і почну. І зрозуміло, чому сьогодні вся країна дивиться за судом, в якому фігурує п'ятий президент Петро Порошенко. А як ви вважаєте, чи дотримано там всіх правових норм? Чи стежите ви за цим процесом? Ні, не стежу, тому що банально не вистачає часу. І власне юстиція мені більше подобається термін, а радше що це означає давньоримську богиню. От. Це цікавіше набагато ніж тлумачення, як сукупність. Але захоплюєтесь давньогрецькою міфологією. А Греції була Феміда, а Рим це вже юстиція, власне, це аналог Феміди. Але ну, звичайно, це цікавіше. справа в тому, що нам нас традиційно, через цей зв'язок юстиції Феміди думають і традиційно вважають, що ми є якимось аналогом чи відповідником, чи контролером системи правосуддя. Насправді ми звідти. Виключені вже давно, колись був міністр юстиції членом Вищої ради юстиції. Впливали на добір суддів. То що зараз ми існуємо паралельно, це незалежна гілка влади, і ми власне лише частково формуємо політику у цій сфері, але жодним чином не впливаємо на її реалізацію. Тому не зовсім актуальне відслідковування судових процесів. Але така мені здається важлива подія. Емоційно виступає Петро Порошенко, робить заяви генпрокурор пані Венедиктова. Так з точки зору навіть. Такої цікавості загальногромадянської не приваблює mm -hmm. у вас у вас ця справа? Um, розумієте, от я власне прийшов у міністерство з приватного сектору, і тривалий час займався адвокатською діяльністю, і uh, аксіома з юридичної практики ніколи не можна робити судження про кримінальні провадження чи навіть цивільні спори. З якихось побічних інформацій, з відзивів клієнтів, з статей в пресі, чи ще щось. Поки не сам не ознайомився з матеріалами справи, ніколи об'єктивної картинки не буде. Тому оце от професійна, називайте це деградацією чи деформацією, але поки я не маю в руках матеріалів справи. Я розумію, що будь-які мої судження про справу це буде просто постріли в повітря, безрезультативні і не необґрунтовані? Не будемо робити постріли в повітря і в ногу також не будемо стріляти. А, але ви сказали, що дотично ви до системи правосуддя угу. причетні так. А чи готові, готове міністерство юстиції реагувати у випадку, якщо будуть зафіксовано порушення? З боку суду, до прикладу, і прокуратури, і ви отримуєте стосовно цього відповідні звернення. Та я як все ж таки ця дотичність працює між міністерством юстиції і судовою системою? Ми їх направимо у Вищу раду правосуддя як орган, який покликаний розглядати такого роду скарги щодо суддів. Ми взагалі не причетні і не можемо впливати на суддів, тому що це історично в принципі міністри юстиції намагались впливати. Це було, як правило, пов'язано з корупційними якимись елементами. Зараз ми не втручаємось у конкретні справи за тим винятком, де ми залучені в якості сторони. Ми в чимало процесах залучені, ми представляємо інтереси і захищаємо Кабмін у судах і, власне, себе, як Міністерство юстиції. Тому це мова про сотні судових процесів, але ми там учасники. Там, де ми не учасники, це не наша сфера. Як це не. Дивно звучить, але Міністерство юстиції з символом Феміди чи юстиції власне на да, гарно. символіці гарно. гарно у вас але... в міністерстві скульптура, там де да. от саме з Феміда із зав'язаними очима. Але ми робимо багато в дотичних сферах. Ми працюємо над виконанням судових рішень. Ми забезпечуємо покарання у кримінальній сфері за вироками судів. Ми формуємо політику, наприклад, в сфері альтернативних засобів регулювання спорів, третейські суди арбітражі. в тому числі класичне правосуддятична теж, але це більше двигун в нас все-таки офіс президента традиційно, оскільки він не є частиною якоїсь гілки влади, виконавчої, законодавчої чи судової, тому як гарант там більше сконцентрований якраз. Олесід розви ну, розробка політик у сфері правосуддя. А як ви вважаєте, офіс президента може впливати на судові процеси? Ну, зокрема, от на процеси з Порошенком. Та чи може він бути політичним? Як ви вважаєте, впливати в межах закону, ймовірно, так, тому що частина функціоналу, це я загалом не про конкретний судовий процес, впливати на судову гілку влади безумовно, тому що, наприклад, перше призначення суддів відбувається. Шляхом прийняття відповідного акту президентом України більше того, офіс президента генерує політику у сфері правосуддя і безумовно має засоби впливу на усі гілки влади: законодавчу, виконавчу та судову, власне, на цьому розподілена наша функціонуюча модель на конкретні стові процеси, ні, не повинен і мати жодного впливу, інакше це підриває усі будь-які основи. Правосуддя в державі, тому в жодному випадку, тут якраз частина нашої компетенції, власне, тому що якщо б було б зафіксоване втручання будь-якого політика безпосередньо в конкретний судовий процес, це могло б дати підстави для подання відповідної скарги в Європейський суд з прав людини. А ми захищаємо Україну в Рів Європейському суді з прав людини. Ми є адвокатом держави. У європейському суді. Це чудово, що а, це вже зачіпає сферу вашої компетенції, а, тому що визначені не повинен і не впливає, можуть бути суттєві відмінності. Я чому у вас про це питаю? Тому що я не є симпатиком Порошенка. Це точно. Ті, хто слухають мої ефіри, це точно знають. Але сьогодні п'ятий президент заявив, що його цькують за командою. З Офісу президента, що все це інспіровано. І в зв'язку із цим, якщо команда і захист Порошенка подасть до Європейського суду, тут ви вже включаєтеся, так, як, як, як сторона цього конфлікту, але існує ризик, що Україна може програти в цьому суді. Ну, все залежить від доказової бази, наскільки я оцінював меседжі і заклики президента і будь-яких інших топ-чиновників, вони загалом лягають. В канву переслідування корупціонерів, злочинців, які вчиняли злочини за попередньої влади, і за чинних так само це теж відбувається. Тому якщо це загальний заклик боротьби з корупціонерами, це нормально, це не вплив на правосуддя. Якщо це вказівка суду в конкретній справі чи заклик в конкретній справі, це безумовно тиск на суд, і це незаконно, і це може такого роду дії. Бути оскаржені предметом оскарження європейського суду таких дій я не помічав. Якщо вони будуть, будемо звичайно їх аналізувати і вибудовувати позицію захисту. Знову ж таки, на міжнародній арені ми адвокати держави, і ми не повинні допускати виплати чи стягнення будь-яких значних компенсацій за рахунок держави. Ми захищаємо бюджет і країну. А як ви можете реагувати, якщо ви бачите побачите, що такі ризики. А програшу в європейському суді існують. У нас цілий механізм вбудований в державну владу з тим, щоб здійснювати профілактику порушень. Наприклад, будь-який нормативно правовий акт, який реєструється будь-якого органу влади, або розробляється постанова Кабінету міністрів, вони заходять до нас, і ми надаємо висновок, чи порушує він Європейську конвенцію, чи не порушує. Ми можемо а, знову ж таки. Захищаємо і укладаємо іноді мирові угоди, проводимо переговори у міжнародних арбітражах, де порушені права іноземних інвесторів. Це також нашої роботи. Що ж стосується безпосередньо порушень поза межами виконавчої влади, ні, тут ми на жаль, обмеження обмежені повноваження, ми вже. Маємо справу з тим, що маємо, якщо справа надходить в європейський суд? А зараз, по факту, Україна багато справ програє в європейських судах? Я, я от почув ще, що Юрій Гримчак збирається також позиватися до держави Україна. Вони, Для нас, для всіх це звучить неприємно, коли наші співгромадяни скаржаться і судяться із власною державою. Так, але якщо ви володієте цифрами, як часто держава програє в таких судових суперечках? Не часто. Знову ж таки, кількість програних справ у нас а, щороку змін, зменшується, і критичного зараз нічого не відбувається. У нас немає жодної копійки заборгованості по конкретним рішенням Європейського суду щодо там, фізичних осіб. Там Іванову заплатити стільки-то, Петрову, стільки-то. В нас все нормально, але в нас є комплексні проблеми. Системні, де якраз в нас слабкі місця, і це не справи, коли позивається якась фізична особа. це... Категорії, наприклад, загальна категорія невиконання судових рішень. Держава а, по певним категоріям соціальних виплат не проводить виплати вже давно, багато років. У нас є а, купа мораторіїв там, де не можна стягнути заборгованості. А ці проблеми системні, вони коштують мільярди, і в нас є з цим проблема. Проблеми з індивідуальними позовами в нас їх практично немає. По Європейському суду з прав людини ми досить ефективний адвокат і. А, Зараз я б не сказав, що ми очікуємо якихось ну, от, серйозних істотних скарг протягом наступних місців, які могли бути дійсно обґрунтовано подані до Європейського суду з прав людини. Я не думаю, що ну, от що успіх Гринча Гринчака буде якимось істотним, навіть якщо він щось доведе на законність. А, скажімо, так не хочу коментувати. Мало ймовірно, що він досягне того, що він задекларував. А як ви вважаєте? Я от вас зараз питаю, як і у міністра, а міністр це політична фігура, яка визначає політику так, і як у громадянина. А можливо, нам не варто дурити самих себе, варто визнати, що наша судова система, судова система є ну, практично зруйнованою. І не вдавати, що якимись там локальними змінами її можна якось підлатати, підправити і вона якось далі буде працювати. А все-таки варто почати створювати нову систему. Яка діє, от так як та скульптура в вашому міністерстві із заплющеними очима і тримає шальки терезів і не бачить, хто перед нею: президент Зеленський чи президент Порошенко чи інші особи впливові і сильні світ усього? Я навіть зараз не впевнений, що в Україні це можливо в найближчі, в найближчі роки, та але. А, ну припинити, вдавати, що у нас реально існує судова система в країні. Чому я так загострююсь? Ви знаєте, з усіх розмов ми зараз багато говоримо. От президент сьогодні а, говорив знову таки про інститут там а, а, цих інвестиційних нянь. Так, от практично всі потенційні інвестори вони кажуть, ми не прийдемо, допоки у вас немає судової системи. І це навіть не моя думка. Це люди, які можливо і хотіли б працювати в Україні і завести сюди гроші, але кажуть: Ну, ну почекайте, ну так не можна. Окей, okay. тут одразу три ключових аспекти, але я почну з іншого. А якщо вже про зав'язані очі почало говорити, я ніколи не розумів, чому очі зав'язані, тому що Феміда мала поцінювати, в тому числі візуально що відбувається перед нею, оцінювати докази. До речі, пов'язка на очах з'явилася. А це можливо, щоб розмір купюр не бачили. Можливо, але пов'язка на очах з'явилася лише в 16 столітті. До чого і Феміда і юстиція зображались без пов'язки, безвідносно без, без того, другий аспект і дійсно є політичною фігурою, і мені за законом заборонено критикувати чи ставити під сумнів. А, а, незалежність, авторитетність судової влади. Відповідно, тут теж прошу зважати на це під час цього інтерв'ю. Деякі фрази я а ми навпаки... не, не я розповім. Почекайте, не скажу. Але ми навпаки підвищуємо авторитет цієї влади, тому що ми говоримо про те, що вона в нашій країні має стати ефективною. <св 'язково> має. А, але ж, власне, я не маю критикувати існуючу. А з приводу теоретичного аспекту. А, ще один важливий момент: От, за, закликів. Ну от, розрушить все до основання і побудувати Ні -ні, щось змінити, нове. змінити. Я не сказав а, змінити, не, ну, не суть навіть змінити все от, повністю докорінно замінити. Мені здається, що ці заклики лунають а, або від розпачу, або від лінії, і більше від лінії, від власне того, хто має імплементувати, тому що у а, в регулюванні судової влади є безліч роботи, які треба закатати рукава і робити щодня. І вона або не робиться, або робиться погано завжди, в нас десятиліттями. І от поки цю кропітку роботу ніхто не зробив, до того часу говорити про розрушить основання недоречно. недоречь. Слухайте, от, я, власне, то, я точно не комуніст. комусь. За... Навіть ні, в голові ні, такого не це ж, було. Це ж не тільки їхня, це власне їхні ем, та, поетизована частина, але власне це е, комунікується багатьма. Є кілька простих. Проблеми, які ніколи не вирішити. Ну окей, ми знесемо там існуючу судову систему, звільнимо суддів, кого ми наберемо замість них. Немає відповідно, єдиний шлях а, а, реформи успішної судової він не може бути от, радикальним, все змінимо і всіх наймемо заново. Ми просто заблокуємо всю систему, вона не буде працювати. Більше того, потрібно розуміти, що і тут я не просто на виконання вимог закону, а об'єктивно кажу, як я думаю: 90 плюс відсотків суддів. Прекрасні судді, які справляються свою роботу, є невелика кількість, які от. Портять усю репутацію Так тим більше з ними доволі просто було б розібратися. Якщо насправді така пропорція 90 проти 10, я не можу зрозуміти, як 10% диктують свою політику. Вони диктують вони, вони портять репутацію. Власне, репутація судової системи в рази гірша ніж вона на то заслуговує. З нею можна судову систему працювати. Добре, ви вселили І... оптимізм. Я, я просто зараз свою емоцію скажу, що я б купняками вигнав би 10%, якби вони мені заважали працювати. А з нами сьогодні Денис Малюська, міністр юстиції. Я Дмитро Тузов. Ми продовжимо розмову після випуску новин. Новий вечір на радіо НВ. Наш ефір триває. Це дуже це чудово. Просто я Дмитро Тузов. Сьогодні з нами міністр юстиції України, Денис Малюська. Пане Денисе, я вас вже трохи замучив цією темою юстиції в судовій системі, але вона дуже важлива і зараз просто такий фінальний акорд в цій темі. Чому у нас існують певні проблеми, і так я м'яко кажу, недовіра. А на прикладі, який зараз на наших очах відбувається, буквально під вікнами президента Зеленського голодують бійці батальйону Донбас, я сьогодні з ними стелефоновувався. Це голодування йде вже 23-ю добу. А сьогодні вже викликали швидку, комусь вже погано стало. І знаєте, чого вимагають? Це люди, які воювали на фронті. Та чого вони не вимагають там трикімнатних квартир собі? Вони не вимагають якихось медальок чи орденів. Нічого. Вони вимагають, аби повернули під варту підозрюваного у вбивстві. Бійця батальйону Донбас, Віталія Олешка, якого вбили вже в мирних умовах в його рідному Бердянську, просто на очах у сім'ї застрелили. І цього самого підозрюваного суд відпускає увага на відпочинок на море і в той самий Бердянськ, де стався цей злочин, де сталося вбивство. Знаєте, воно так виглядає знущанням, особливо на тлі справи про вбивство Павла Шеремета. Я, вибачте, за ці емоції, але. Тут я я навіть не думаю, що ви тут щось будете коментувати. Це ілюстрація до того, що щось відбувається неправильно в нашій судовій системі, причому відбувається дуже показово, як виклик всьому суспільству. А ось тримайте. От ми, ми зробимо так, як вважаємо, що, що що ми маємо це зробити. Розумієте, от, мені здається, всупереч, всупереч якоїсь якійсь логіці. А в дуже правильне визначення, що міністерство юстиції а, це, це адвокат держави по великому рахунку. Та в зв'язку із цим ви аналізуєте законопроекти і творчість парламенту. А законопроекти, які перебувають на розгляді Верховної Ради, а, так безумовно, дуже часто комітети Верховної Ради надсилають нам тексти з тим, щоб отримати наші висновки, але не завжди тобто, чимало творчості. Власне, народних депутатів не кабінету міністрів проходять повз наші очі, але на фінальному етапі, коли закон надходить на підпис президенту, в нас обов'язково запитують аргументацію, чи маємо ми аргументи для накладення вето. Тобто, по кожному законопроекту є наш висновок, чи варто президенту його підписувати, чи варто президенту стосувати право вето. Це звичайно радикальний крайній механізм. Часто ми пропускаємо якісь дрібні недоліки, які ми б могли б підправити під час розробки тексту. Але якщо це щось очевидно і погане, тоді ми безумовно пишемо прохання про накладення вето. Я вибачте, я все таки відмотаю. Та а, а все-таки в таких суперечливих ситуаціях система юстиції має якимось чином втручатися? Та як в описаній ситуації? Я чому повернувся? Тому що от я сьогодні з хлопцями розмовляв, вони, вони готові померти. Ну це така історія, знаєте, яка зачепить вже всіх. От померти під вікнами президента. Та. А яким чином країна і її юстиція мають реагувати на, на цю ситуацію? І тут я а, не заздрю президентові, а тому, що це класична розтяжка, коли тут треба бути або розумним, або багарним, да а, тобто можна піти на назустріч військовослужбовцям, ті, хто прийшли а, і війну і а, заслужили повагу до себе, які вимагають справедливості. Але щоб піти їм на зустріч, треба ну буквально наплювати на незалежні судові системи, тому що президент не має права втручатися у конкретні справи і вимагати від суддів застосування того чи іншого запобіжного заходу або якоїсь санкції. Інакше він допоможе, наприклад, тим самим обвинуваченому, тому що обвинувачений піде в європейський суд з прав людини і стягне ще й компенсацію, може ще й отримати підстави для звільнення. Відповідно, типова розтяжка неприємна, з якої немає гарного виходу. Тут або, або, або ну, от, не звертати уваги, або комунікувати, якось пояснювати обмеження, які накладені на, на владу президента, або втручатися в судову систему. І той, і той варіант поганий. Безумовно, що можливо, ветеранам би ліпше вимагати справедливості не під офісом президента, або аж, ну, скажімо так, намагатися йти якимись більш. З чітким процесуальним а, шляхом, але тут сук тобто, там я не бачу а, якогось гарного виходу з цієї ситуації? Я до речі запитував, чому вони під вікнами президента, а не Вищої ради правосуддя? У них там своя логіка існує стосовно цього. цього. А чи правда, що взагалі, що робити у випадках у таких дуже суперечливих а, судових рішень, які викликають величезний резонанс, чи правда, що в Україні а, буде скасовано таке поняття як неправосудне рішення? Конституційний суд сказав, що теперішнє формулювання злочину, це винесення завідування правосудного рішення, суперечить нормам Конституції з огляду на те, що воно надто розмите, і дійсно, іноді а, ця стаття використовувалася правоохоронцями з тим, щоб отримати незаконний контроль над тим чи іншим суддею. Тобто, суддям воно муляло. З одного боку, з іншого боку, є очевидним факт, що неправосудні рішення виносяться, і тут, якщо юридично зовсім підійти, то мова йде про те, що судді, які беруть хабарі і виносять завідомо неправосудні вироки, просто будуть нести відповідальність, наприклад, за іншою статтю. Або цю статтю треба трішки змінити. Тобто, це в принципі не настільки... ну, комунікативно поганий меседж, що типу скасовується відповідальність за неправосудні рішення, насправді. Мова буде йти, наприклад, за хабар, так, за отримання неправосуд... неправомірної вигоди, але, але, історія, але відповідальність все одно якась відповідальністю буде. відповідальністю за хабар вона ж існувала завжди, в усі часи Безумовно. її ж ніхто не скасовував. Безумовно. ну, це співвідношення спеціальної і загальної норми. Якщо буде скасована спеціальна норма за неправосудні рішення, буде стосовуватись загальна норма за неправомірну вигоду. Але знову ж таки, навіть тут. І цю статтю все одно парламент може скоригувати таким чином, щоб вона відповідала конституції за умови, що там будуть вжиті чіткіші формулювання. Тому б я не казав би зовсім, що от Конституційний суд якимось чином заблокував реформування судів чи зробив неможливо невідповідальний судді. Він вказав на досить вузьку і спеціалізовану юридичну проблему, в якій широкий загал не так вже гарно може. Розбиратися, або це не впливатиме а, істотно на от, громадян. Це досить вузько юридично специфічна проблема, із якою парламент має розібратись. Там працює чимало професіоналів, я думаю, що справиться. А стосовно парламенту, які ви вбачаєте зараз найбільш проблемні законопроекти, та? на що би ви звернули увагу? А і парламентарів, і президента, тому що йому підписувати ці закони потім? Чимало в нас законопроєктів, які надходять на підпис президента з якимись а, ну, дрібними чи середніми помилками. Особливо зараз останній тренд, який нас особливо турбує, це те, що а, зараз ціл, загалом гарні закони, корисні, правильні, якісно сформульовані, надходять на підпис з якимись маленькою нормочкою в кінці закону, яка ну, зовсім недоречна, б'є. по Балансу інтересів, нівелює цілі інститути, а от маленька в кінці прописана так, щоб от заради великого закону її не поміг, ніхто не помітив і підписав. І це знову ж таки ще одна розтяжка для президента: заблокувати гарний закон, який корисний, який суспільство очікує, заради маленької норми, чи пропустити. Відповідно, якщо пропустити ця цей тренд буде наростати, і ці погані норми будуть збільшуватись у своїй кількості. Тобто, логіка цей наступна. тренд зростає зараз. Логіка наступна: пропишемо щось, щось добре та mm. а і, і, і щось таке лобійське а маленькими літерами, щоб воно там проскочило. Ну, мі між дерево десь можливо, це не я не знов ж таки. Не хочу винувачувати депутатів десь щось. Просто не дописане, закриті очі, не помітили, не якісно сформулювали, не допрацювали. Але тренд продовжується і зараз. А якісь приклади а... могли б навести? Вони дуже специфічні. В нас є кілька прикладів. Ми зараз одразу чотири подання на вето від направили президенту на чотири закони. Усі закони корисні, важливі і приємні для суспільству, щоб їх заблокувати ну, Виникне суспільний резонанс. Але ж ви можете ці часи, Але, щоб зупинити, але щоб зупинити цей тренд, треба щось робити. І ну, підтримку креативних галузей, наприклад, про кримінальні проступки, там, внесення змін, про спрощення чи надання пільг при реєстрації прав, при здійсненні реєстраційних дій, надання пільг окремим пільговим категоріям громадян. Всі вони закони, нібито корисні, але всюди є. Якісь ну, от, недоречності, які, е, кількість яких викликає стурбу, ну, стурбування в нас, ми не можемо це от, з, потрібно колись ставити блок. І от чи наважиться президент на цей блок, це знову ж таки питання його морального вибору. До речі, от, якраз позиція президента, позиція глави держави це позиція, на якій потрібно приймати рішення, де е, аргументи за і проти приблизно однаково зважені. Відповідно, це позиція такого морально-етичного вибору. позиція візії, все, що де аргумент, наприклад, за вагоміший ніж аргумент проти, більш обґрунтований. Це рішення не повинно доходити до президента, має прийматися на нижчому рівні ієрархії. Так це трапляється в розвинених демократіях, де гарна державна служба поставлена. Президент, це там, де аргументи однаково важливі і за, і проти приблизно однаково він робить морально етичний, складний стратегічний вибір. Тут якраз розтяжки тобто, це президент, тобто, тобто сирії законопроекти просто не лягають на стіл до президента, не, не доходять через сито безумовно. А до між іншим, як відбувається ваша комунікація? Ви в службових записках чи в службових документах відзначаєте ризики певних законопроєктів? Чи у вас є прямий зв'язок, і ви можете сказати, Володимир Олександрович, от зверніть увагу, отут прошито певну небезпеку для. Для держави, та процедура формалізована, вона завжди існує на папері. У Нас же бюрократія ніколи не любить нести відповідальність. Тому від бумажки ти букашка, з бумажка чоловік. Тому я, все відбувається я це на розумів, папері, я це з підписами, але я мав на увазі, можливо, на папері те, що воно йде офіційним шляхом, а водночас ви можете загострити увагу президента. Безумовно, ну от практично будь-який топ-чиновник може загострити увагу президента на тій чи іншій проблемі, звернути. Розповісти, пояснити. Реагує Зеленський? Так, безумовно. Він слухає. Він слухає, чує, аналізує і робить висновки. У нас не багато часу. Я хочу запитати про роботу реєстрів. А, нерухомого майна, рухомого майна це ж все також сфера вашої компетенції. У нас так? 30 реєстрів. 30 реєстрів. А, а, мені доводилося чути про різноманітні ризики, там втруча та й вам теж, я певен, та втручання в систему з боку, з боку, наприклад, нечесних нотаріусів, які можуть змінити власність. Доводилося навіть чути а, такі історії, що нотаріус свідомо йшов на порушення закону, щось там переписував. Ну, рейдерство простіше кажучи, що... а потім тікав з України, та і все, і він за кордон. Але заробив грошенят, щоб жити за кордоном. Така собі форма рейдерства. Чи відзначаєте ви зараз подібні зловживання? та от наскільки, наскільки наші реєстри є захищеними? Тому що періодично ми ж з вами навіть стежимо за тим, що там персональні дані зливають в мережі? А, з наших реєстрів не зливають, а, так? А, але. Ну, безумовно, ми цей період, коли йшло активне рейдерство, активне відібрання власності корпоративних прав, ми називаємо це епохою рейдерства, яку ми припинили. Епоха рейдерства ну, шляхом а, цілого ряду реформ, які ми імплементували одразу ще осінню. Тому що ну, от, в державі було право власті не захищено абсолютно ніяк, а, переписувалось майно будь-яке, ніхто не міг почувати себе захищеним. і... Там реально масштаб переписування він вражав. І ніхто особливо за кордон не ховався. Переписували абсолютно відкрито і і без будь-яких документів. І відповідальності За це не несли. Так ну практично, ні. У нас зараз немає якихось яскравих кримінальних проваджень чи вироків по тим, хто переписував майно. Існували цілі компанії, юридичні компанії, квазі-юридичні компанії, які займались в основному або виключно розкраданням і переписуванням майна. Цілі десятки реєстраторів, десятки нотаріусів, які цим промишляли. І перша, якраз що ключове, що ми зробили, одна з реформ, яка завдяки якійсь епоху рейдерства вдалося зупинити, це почистити ринок, виключити, відімкнути від реєстрів і реєстраторів, і чорних нотаріусів. Зараз ні чорних реєстраторів, ні чорних нотаріусів немає. Трапляються такі сіренькі-сіренькі іноді, але їх виявити і відфільтрувати вчасно ну, складно. Іноді він буває білим-білим, а раптом сірим став, і ми це можемо вчасно не помітити. Як тільки ми це помічаємо ми його відключаємо від реєстрів, у нас створена спеціальна комісія, яка функціонує, працює кожного дня з раннього ранку до пізньої ночі. І, відповідно, масштаб цих історій ми істотно зменшили. Реєстри переробити потрібно їх переписувати повністю, але це займає ну, рік-два. ще. Коли відключаєте нечесних від реєстрів, оцих сіреньких, які ніби білі-білі, а потім. Сірими спокусилися, та а ви цю інформацію до правоохоронних органів передаєте? Так, але до вироків поки що не доходить. Більше того, іноді ми відключаємо цього. Цю... Сіренько, а з'являється забезпечення суду, яка каже: Ні, от поки ми не розглянемо спір по суті підключіть його назад. От бачите, ми тут знову з вами по колу повернулися до нашої рідної судової системи. Я відчуваю просто, що не даремно я з цього почав, і ми стільки часу цьому приділили. Дякую вам, Денис Малюська, міністр юстиції України. Сьогодні з нами з нами був в ефірі. Я Дмитро Цузов. Ми послухаємо новини, а далі у нас буде наступна тема.